Привіт, друзі! Для того, аби тримати руку на пульсі, пропонуємо вам актуальну інформацію стосовно епідемії коронавірусу та всіх ключових подій інформаційного дня. В Україні зафіксували 848 нових випадків зараження COVID-19 за минулу добу. Всього в Україні 56 455 інфікованих коронавірусом. Найбільше заражених на Львівщині – плюс 197 та Києві – плюс 116. Карантин в Україні планують продовжити ще на місяць. Карантинні обмеження в Україні планують продовжити ще принаймні на місяць. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. У Міністерстві охорони здоров'я вже працюють над відповідною постановою. Крім того, у відомстві пропонують внести корективи в правила адаптивного карантину. На Рівненщині послабили карантин. Рівненська область поступово послаблює карантин через пандемію коронавірусу. Так, з 14 липня місцева влада дозволила роботу закладів культури та кінотеатрів, а з 15 липня – закладів громадського харчування. Станом на вечір 14 липня відсоток виявлення випадків інфікування COVID-19 складав 10,6 при допустимій нормі менш як 11%. Прогноз спаду захворюваності в Україні. Команда проєкту «Форсайт COVID-19» Світового центру даних з геоінформатики та сталого розвитку при КПІ імені Ігоря Сікорського оприлюднила результати чергового прогнозу поширення пандемії COVID-19 в Україні. До кінця липня цього року в Україні прогнозують спад захворюваності на COVID-19. Така тенденція вже почалась і призведе до повільного спаду пандемії, доки в Україні можуть продовжити карантин. На думку голова медичної комісії Києва Олега Гелевея, українці мають бути готові, що обмеження можуть тривати до літа 2021 року. У світі сьогодні рекорд у 5 мільйонів активно хворих на COVID-19. І ця тенденція постійно зростає. Світла в кінці тунелю ще не видно. У тому числі його не видно і в Україні. Ми маємо бути готові, що це питання не буде вирішено не тільки до нового року, а можливо й до кінця весни 2021 року, сказав Гелевей. Новини про коронавірус у світі. Загалом у світі вже понад 13 мільйонів випадків інфікування COVID-19. Вже 578 628 людей померли. У пацієнтів з важким перебігом COVID-19 виявили небезпечне антитіло. Вчені попередили, що переливання плазми від людей, які мали небезпечну форму коронавірусу, може завдати шкоди пацієнтам. Відтак, перед переливанням сироватки крові варто виділяти з неї антитіло. Деякі антитіла, які є у крові тяжкохворих пацієнтів з коронавірусом, можуть приєднуватися до С-білка вірусу та індукують запальну відповідь. З часом це порушує цілісність легеневого ендотеліального бар'єра і викликає мікросудинний тромбоз. США до кінця літа розпочне виробництво вакцини. США швидкими темпами готуються запустити виробництво вакцини від коронавірусу. Попри те, що дієвої вакцини ще немає, виробничий процес буде готовий до запуску через 4-6 тижнів. Відтак, до початку 2021-го США планують поставити 300 мільйонів доз вакцини від COVID-19. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!